Держава предоставила вакцину, предоставте гарантію на цю вакцину, але гарантії вони не дають. Олег тримає плакат з написом «Ні примусовій вакцинації». Чоловік вважає, влада примушує людей вакцинуватися від COVID-19. Виходить, психологічними такими, скажімо так, речагами, да, або методами наша влада, та, що в Києві, та, що тут на місці, за допомогою поліції, примушує людей до вакцинації. Олега, який працює вантажником незаконно, за його словами, відсторонили від роботи. Так, я працюю в магазині, мене вже відсторонили від роботи. От іменно за це. На приватну підприємницю Оксану Супронюк держава поклала обов'язки поліцейського, а саме обов'язок перевіряти сертифікати про вакцинацію. На мене положили поліцейську функцію. На мене поклали поліцейську відповідальність. Я повинна перевіряти документи, де написано, що мені повинні надавати документи. Постанови Кабінету міністрів про обмеження пересування людей незаконні, переконує учасник акції Олег Боднар. Чому порушується ряд законів і порушуються конституційні права громадян? Це я маю на увазі постанови, які виніс Кабмін щодо обмеження пересування людей в магазинах, в обмеження їх на працю, тобто людей звільнюють з роботи без вакцинації, яка заявлена як добровільна. Тобто вона добровільна заявлена, але не прямим примусом людей змушують це робити. Опрацьовує умови впровадження карантинних обмежень, а найголовніше опрацьовує і шукає найкращі способи для протидії поширенню інфекції. І тому, звісно ж, держава змушена десь в певній мірі обмежувати людей в їхніх правах. Але це лише продиктовано тим, що ми мусимо всі досягти головної мети – не поширення інфекції і протидії епідемії. Порушень на акції поліція не зафіксувала, каже старша інспекторка з комунікації Хмельницького районного управління поліції Людмила Берестовська. Приблизна кількість людей, які перебувають на Майдані Незалежності, це 100 чоловік. Охорону публічної безпеки та правопорядку забезпечують працівники управління патрульної поліції та працівники Хмельницького районного управління. Спочатку входження Хмельниччини до червоної зони, а саме з 30 жовтня, працівниками поліції зафіксовано 372 порушення карантинних обмежень, каже начальниця сектору комунікації головного управління Нацполіції області Інна Глега. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.